щастя, радості ми вам бажаємо, щоб прожили ви цей рік і без смутку, і без бід. Щоб з охотою трудились, ну а в свято веселились, і успіхів вам у ділах, і усмішок вам на устах. Увага, увага, говорить радіостанція. Слухайте важливе повідомлення. Сьогодні наша ялинка засяє. Та будемо зустрічати гостей. Ура! Так-так, знову попереду мене. Ну ми про радісну новину сповіщаємо. Так-так. Ну добре, гарно сповістили. Про все розповіли. Тож слухайте, ніби в чарівному сні у нас сьогодні засяють вогні. Музика тут залунає і сміх. Свято веселе в нас, свято для всіх. Слухайте, слухайте вищий наказ. Час веселитись, радіти нам час. В того, хто виконав прописи ці, нині збуваються мрії усі. Біла церква, рідна гордість ти натхненна, рік новий крокує по твоїй землі. Зустрічай майбутнє тепло і гостинно. Хай лунають всюди радісні пісні. Вас вітає зі святом ансамбль школи мистецтв номер 5. Ой, зима, викладач Галина Білогур. Ой, зима, зима, будь же сніжною.
ще раз всім великий привіт. Привіт, діти дорогенькі. А давайте тепер всі з вами познайомимося. Ось мене звати Наталя. А ви мені зараз скажіть, як звати вас. Мене Наталя, а вас? Наталя! А ну ще раз, я Наталя, а ви? Наталя! Я почула безліч імен. Я вітаю вас з тим, що в нашому місті свято. Тож давайте радіти, веселитися і святкувати. І сьогодні вас зі святом вітають вихованці вокального ансамблю «Співограй» Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник», художній керівник Ольга Гаврилюк та Наталія Костьолова. Зустрічаємо! Шановні друзі, сьогодні в нашому місті свято. Зібралась дружня сім'я. Погляньте, як нас тут багато. Всіх щиро вас вітаю я. І до привітального слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Дикий. Зустрічаємо! Я хотів би в першу чергу поздоровити дітлахів наших школярів. От у них сьогоднішнього дня дійсно свято. У них починаються канікули. Це класно, так? Yeah! Все. Також я хотів би поздоровити їхніх батьків, дідусів. Я взагалі хотів поздоровити всю громаду з початком
свят. І нам би дуже хотілось, щоб вам сподобалось ті нововведення, які ми запровадили саме в цьому році, і щоб з року в рік ми тільки змогли краще, більше і більш якісно робити такі свята, щоб ми відчували себе громадою. І щоб ми громадою всі разом дбали про наше місто. І дбали так, щоб нам не соромно було залишити його нашим нащадкам, тим, які сьогодні тут присутні. Не зважайте, якщо щось не так. Ми обов'язково виправимося. Я дуже вдячний всім, хто долучився і до свята, але особливо я вдячний тим, хто робив в стислі терміни. Це свято для вас. Я, можливо, повторюсь, але це і наші спонсори, головні підприємці. Це підприємство «Маршалок», це підприємство «Решотка», це підприємство «Брайс», це підприємство «Будмаркет». Я дуже вдячний їм за це. Також нашим гостям з Києва, які організовували Дмитру і Оленку, я їх ще не бачу тут. Також моєму і товаришу, і я знаю, скільки тут, ну, багато людей, і волонтерам долучились. Ми дуже старалися, щоб вам сподобалось. І я гадаю, що це нововведення, коли ялинка жива, коли вона не загине після свята, це дуже важливо для виховання в нас саме от такої європейськості, для виховання цих дітей, саме щоб вони росли і дбали про наше оточуюче середовище. Тому святом вас всіх, всього найкращого, хай вам сподобається, я хочу, щоб вам дуже сподобалось, і ми гарно з вами відсвяткували ці свята. Більше 20 років наша центральна міська ялинка прикрашається саме іграшками, які створюють байливі дитячі ручки, багатьма колективами, школами мистецтв, клубами за місцем проживання, всіма школами міста. І отже, цей проект існує і досі, і тут сьогодні присутні учасники дитячого арт-проекту «Ялинкове диво», тож ми починаємо вручення, в першу чергу, подяк виконавчого комітету Білоцерківської міської ради всім учасникам цього проєкту. Отже, нагороджується Білоцерківська гімназія номер 2. Запрошуємо вас. Представники Білоцерківської гімназії номер 2 запрошуємо для отримання подарунків. Будь ласка. Ну що ж, поки що ми їх не бачимо, я продовжую. Запрошується для вручення подарунків Білоцерківський колегіум. Представника Білоцерківського колегіуму запрошуємо піднятися на сцену, отримати подарунок. Ітак, я так розумію, гімназія номер 2, ось вони прибігли. Подарунок і подяка. Я запрошую Білоцерківську загальноосвітню школу номер 23. Школа номер 23. Запрошуємо вас на сцену і запрошуємо підійти до нас представників загальноосвітньої школи номер 22. Які 22-ї школи запрошуються. І запрошуємо підійти на сцену представників загальноосвітньої школи номер 21. 22, 21. Представники загальноосвітньої школи номер 20. Підходьте ближче до нас. Ми всіх вас хочемо бачити. Загальноосвітня школа номер 20, підходьте. Білоцерківський спеціалізований природничо-математичний школі номер 16 вручається подяка. Приємно чути групу підтримки. І ми запрошуємо на сцену представників загальноосвітньої школи номер 15. Подяка вручається.
навчаються в спеціалізованій школі номер 13, будь ласка. Ітак, школа номер 13, школа номер 12, підходьте, будь ласка, до нас. І готується, звісно, школа номер 11. Так, а ми очікуємо на школу номер 12, школу номер 11. Готуйтеся і підходьте до нас, Білоцерківська спеціальна школа номер 9, представник цієї школи. Представник школи номер 9, чекаємо вас на сцені. Запрошуємо представника загальноосвітньої школи номер 7. Представники школи номер 7, а також представники номер 6. Ідіть до нас ближче. Запрошуємо школу номер 6. Школа номер 5. Будь ласка, представники, просимо вас. Запрошуємо представників школи номер 4. Готується і підходить до нас ближче хтось із представників загальноосвітньої школи номер 3. Подяка вручається Білоцерківській спеціалізованій школі номер 1. Представників школи номер 1. А ми запрошуємо представників центру дитячої юнацької клубі за місцем проживання «Дивосвіт». Подяка дитячому юнацькому клубу «Юніс», керівник гуртка «Паперової пластики». Дитячий юнацький клуб «Супутник», центр «Дивосвіт», відділу справ сім'ї та молоді отримує подяку. Будь ласка, представників дитячого юнацького клубу «Супутник» запрошуємо на сцену. І запрошуємо представників дитячого юнацького клубу «Вікторія», центр «Дивосвіт», відділ сім'ї та молоді. Дитячий юнацький клуб «Ровесник», запрошуємо вас. Представники клубу «Ровесник», дружньо підходять, і до них приєднуються представники дитячо-юнацького клубу «Олександрія», центр «Дивосвіт». Просимо отримати подяку Білоцерківське навчально-виховне об'єднання «Ліцей МАН». Підходьте до нас ближче, представники Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник». Просимо отримати подяку Білоцерківській школі мистецтв номер 1. Запрошуємо для отримання подарунків представників школи мистецтв номер 5. Шановні друзі, стало гарною традицією в новорічні свята вручати солодкі подарунки обдарованим учням шкіл естетичного виховання міста Біла Церква. Завтра о 12-й годині стартує мистецький марафон «Новорічне диво 2016», який проходитиме 26 та 27 грудня. У ньому візьмуть участь учні шкіл естетичного виховання нашого міста. Це музичні школи номер 2 та 3, школи мистецтв 1, 4 та 5,
«Сайт» та «Школи дитячих духових оркестрів номер 6». Глядачі отримають неймовірні враження, а також матимуть змогу вибороти приз у конкурсній програмі. Тож просимо міського голову вручити подарунки директорам шкіл естетичного виховання для обдарованих дітей. І так, «Школа мистецтв номер 1», директор Леся Юрівна Крижешевська. Дитяча музична школа номер 2, директор Олег Прокопович Гонта. Музична школа номер 2, Олег Прокопович. Запрошуємо отримати подарунок музичну школу номер 3, директор Ніна Онуфріївна Павлова. Школа мистецтв, музична школа номер 3, а також дитяча музична школа номер 2. Якщо ви нас чуєте, підходьте, будь ласка, до сцени ближче. А ми запрошуємо школу мистецтв номер 4, директор Наталія Володимирівна Гладкова. Школа мистецтв номер 5, директор Сергій Олександрович Томащук. Школа мистецтв номер 6, директор Станіслав Феліксович Жуковський. Я дуже дякую всім дітям, які сьогодні отримали подарунки, але в першу чергу вони не просто так отримали, вони дуже старались теж зробити наше свято якомога найкращим. Тому я дякую всім, хто долучився. Дякую. Давайте і ми подякуємо Геннадію Анатолійовичу бурхливими оплесками, друзі. Ну, а свято наше триває. Незабаром вогники на нашій новорічній ялинці засяють. Сьогодні з великою вдячністю на сцену виходять дітки нашого міста, які дарують вам своє мистецтво. Тож зустрічайте. Для вас співає Маргарита Пістоляк, школа мистецтв номер 5.
Десь тут, десь про гарну новину чула я. Напевно, смачненька якась новина. Ага, мені смачніше буде. Ой, ой, скільки вас тут! Ой, як вас тут багато, як вас тут красиво, весело. Ой. Ого, Моня, дивись, на кого до нас занесло. Ага, бачу, стара знайома. Ану, йди звідси. А то ми тебе зараз як? Ну я ж нічого, я ж новину почула. Знаємо ми тебе, новину. Так, що тут знову відбувається? Ось, гляньте, стара знайома. Слухайте, а давайте не будемо сваритися, правда ж? Адже ми знаходимося з вами напередодні найпрекраснішого, наймилішого свята. Ну що, діти, ви погоджуєтеся, щоб ми Йошку залишили з нами? Залиште мене. Ну що ж, тоді не бешкетуй, а ми продовжуємо святкувати. І я з задоволенням запрошую на сцену ансамбль вокальної студії «Контакт Плюс», центр дивосвіт відділу справок сім'ї та молоді міської ради. Зустрічаємо! Будь ласка, ви не бачили тут новорічний мішочок лежав? А де ж він подівся? Стій! Ти хто? Хто такий, кажу? Я головний мішок Діда Мороза. Мене хтось хоче наздогнати. Я на свято поспішаю. Це і є новорічний мішочок. Ну що ж, нехай він собі біжить за Дідом Морозом. Це означатиме, що ми обов'язково його зустрінемо. Ну а поки що давайте зустрінемо учасників нашого свята. Народний вокальний ансамбль співограє з піснею «Пінгвіни». Центр творчості дітей та юнацтва «Соняшник».
ви бачили мішок? Так от, хто новорічними мішками Діда Мороза цікавиться. Ну що ж, не вдасться тобі його у нас забрати, тому що він пішов у нужному, потрібному напрямку. Правда, діти? Він виявився спритніший нашої йошки. Так що ось так. Добрий день, хлопчики та дівчатка. Вітаємо друзів в годину святкову. Бажаємо друзям у році новому успіхів гарних, веселого сміху, здоров'я багато, чудових канікул, у школі навчатись лише на відмінно, щоб гарну освіту здобуть неодмінно. Ми – сніговички, помічники Дідуся Мороза. Прийшли подивитись, чи готуєтеся ви до нового року. Ну що ж, сніговички, ми дійсно на вас довго вже чекаємо. Подивіться, яка у нас красуня ялинка. Дійсно красуня, селенка виграшка, кульки на мистинки, он бурульки на гілках, зірочки, сніжинки. А хто її прикрасив? Звісно, нашу ялинку прикрасили діти нашого міста. Тож, дається, час запалювати вогники на ялинці.
Ярликів на ялинці, Діда Мороза та Снігуроньку. І дякуємо ансамблю школи мистецтв номер 5. О-хо-хо! А ось і я, чарівний дід, якого знає весь світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Новий рік — чудове свято, побажань завжди багато. Щиро зичу усім вам, щоб росли ви і міцніли, щоб за все, що ви зробили, було радісно батькам. Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, і на радість родині, та на славу Україні. Новим роком вас, малята, і всі дорослі і дівчат! Хо-хо-хо! Любі друзі, з Новим роком! Хай він буде новим кроком, другом вірним, добрим, щирим, буде хай для всіх щасливим! Ми раді вітати вас, друзі, із наступаючим 2016-м Новим роком! Дід Мороз, Снігуронька, а давайте ми запросимо до вас сюди на сцену і нашого міського голову, щоб разом з ним можна було засяяти вогники на ялинці. Ну що, надсав час говорити чарівні слова? Дід Мороз, 1, 2, 3. А ви рахувати вмієте, малята? А до трьох вмієте? А ну допомагайте дідусеві! 1, 2, 3! Ялинко! Здається, не всі говорили. Всі разом! 1, 2, 3! Ялинко! Ваші оплески, друзі! І там, навколо ялинки, новорічний хоровод, який починає зразковий хорористичний колектив «Надія», центр дивосвіт відділу справок сім'ї та молоді. Ой, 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 ой
«Надія» – центр «Півосвіт».